храм. Так, мы приехали в Черный храм. Первая новость, он больше не бесплатный. Посещение стоит 80 бат. Вот билетик. Для тайцев, для иностранцев, для всех одинаково. Ну, идем внутрь. Созданием этого парка, этого места под названием Черный храм является воплощение видения буддизма его творцов. Странное видение, но интересное. Итак, мы в Чанграе. Вот такие тук-тук-тукеры. Это, насколько я понимаю, одна из главных улиц. Ночная жизнь, движняк. Очень красивые тарелочки из кокосов. Говорят, что именно на рынке в Чанграе, начнем, выгоднее всего покупать сувениры из Таиланда. А вот какой интересный сувенир. Здесь и камни, украшения, и музыкальные инструменты, и одежда. Handmade. А вот и ночное обедалово. В общем, стоит сцена, там танцуют, поют, и вокруг стоят ларьки с едой, и огромная-огромная территория со столиками. Сейчас и мы ныряем. Вот интересные такие креветки, рыбка с чайными листочками. Мы как-то уже кушали. Одного послушай. Пис. А это раки здоровенные, какие-то морские. Или как они называются? Это такой наборчик покупаешь и варишь себе вот такой маленькой кастрюльке. Опа. Там кипит водичка и добавляешь разную еду и варишь себе. Обалдеть.
дуже концептуальний, класний заклад в центрі Чанграя. Замовляєш собі якийсь напій і любуєшся котиками. В їхній компанії відпочиваєш. Не захотілося вже їхати кудись шукати місце під намет, тому ми гуляли по центру Чанграя, нам дуже сподобався. І в одному з кафешок просто попросили Wi-Fi. Стас зайшов на Агаду, сайт, де ми в основному букаємо якісь супердешеві готелі. І ось знайшли недалеко від центру за $5 такий номер. Плюс $1.20 – це якийсь там податок і все таке інше. Звичайне собі бунгало. Дуже прикольне ліжко з бамбуку. Вентилятор. А тут такі традиційні вишивки тайські. Ну, туалет, звичайно, на поверсі. Подушечки класні. Все чистенько, біленьке. Класна ідея з такими сердечками, дзвіночками. Завішена просто вся стеля. Потрібно в храмі купити таку спеціальну пластинку з сердечком, написати там своє бажання, повішати в спеціальному місці в таких великих колоколах. Потім їх перевішують на стелю. Дуже класно виглядає. Ось такі колоколи. І це все такі тоненькі пластинки. Ось формується нижній сад, де пишуть побажання. Ось такі сердечки для загадування бажання коштує 30 бат. Тут стоять такі столи з маркерами і люди пишуть своє бажання. Ми не пишемо бажання. Просто нафіг воно нам треба. Що мені подобається в тайцях, так це те, що вони скрізь ставлять водичку, щоб попити, тому що тут дуже жарко, вони це все розуміють. І класна ідея, скрізь стоять кулери. І стаканчики не пластикові, а паперові. Тобто ти п'єш водичку, викидаєш, і в тебе немає цілої кучі пластику. А просто папір, який можна спалити. Будьмо. І в Білий храм зробили платний вхід. Щось ми не встигли попасти на шару, тому що зовсім нещодавно вхід в Білий храм був безкоштовний. Зараз коштує 50 бат один квиточок. І ще вам дають ось такий пакет, щоб ви склали своє взуття. Перед входом, тому що в храм заходити в житті не можна. А пакет ще пахне м'яткою. Дуже мило. Ну, Станіславе, покажи, як треба звернути. Клас, тут прудик, басейн,
дуже багато класної рибки. Є кольорової, велика, маленька. Здоровенні соми плавають біля білого храму, чорні, білі. Може є опція зловити собі і приготувати на вуглях? Ось ці руки і ці химерні створіння – це як таке своєрідне чистилище. Автор зображає це саме таким образом, що перед тим, як увійти в храм, в чистий білий, ти маєш пройти очищення. Тут якийсь цілий ритуал. Такий колодець, куди всі тайці кидають грошенята. От би мені туди пірнути. Клас. Нет, не хотел. Я бы хотела забрать эту монетку. Черный Будда в белом храме. Оцей экспонат мне найбільш цікавий. Це такі шафи загублених і знайдених речей. Ціла шафа з шляпами, кепками. Скільки народу тут забуває свої речі. Сумки, найпопулярніші, мабуть, сумки від фотиків. Якісь навіть футболки, книжки, іграшки. Звичайно, звичайно, всі гублять об'єктиви від фотиків. І, звичайно, окуляри, цілих дві полиці. Які іграшки, годинники, гаманці, все, що хочеш. Класна ідея. Не менш відома ця будівля золотого кольору, ніж сам білий храм. А це просто такий туалет. От така цікавинка. Печери, а вхід закритий, в'їзд. То ми вирішили пролазити через забори. Клас. Якийсь був тут резорт, але він зачинений. Залишилась тільки будка. Гарний балон, якщо що є. Такі будиночки. Джекфрут, джекфрут, джекфрут! Так, залишилось таки знайти плоди. Де? Покинути і людьми забути місце. Величезна територія. Тут гарно, сад. Але трохи моторошно.
Нікого ніде немає, покинуті клумби. І гарні дерева з помаранчевими квітами. А ось і печери. А в печері Діва Марія. Несподівано. Вчора маленька тут розп'яття і Біблії лежать. Якесь дуже дивне місце. АМ! Банана! Банана! Полювання на джекфрут закінчилось полюванням на банани. Ну не зелені, але ми думаємо, що вони достигнуть. Прикольно. Компотик. 15 бат. Дуже багато цукру, але прикольний. Итак, ми вернулись. Проїхали. Тут кілометр.